Нічна варта на громадському Волині. Ми продовжуємо стежити за роботою патрульних поліцейських. Що буде у цьому випуску? Дивіться далі. Я пишу свою заяву, він пише свою заяву. Просто написати, що його вдарили і все. Йдіть проїдете з патрулю. Ну, подивимося, чи ти дійдеш. Це не погрожування? Або нормально себе поводьте, або зараз будете на грушника сидіти. Оцю слідчу ви знаєте, да? Вона в розділі працює. Дзвони до неї. Слідча Сальцю. Ольга. Я до неї дзвонила, казала, що до мене дзвонила. Зараз до неї дзвонила. Да, я знаю. Я знаю, то що до неї дзвонила. Оля. Я до вас телефонувала, казала, що посредственні, які там ми давали свої покази, да? Чого він гуляє на свободі? Ви казали, що його завтра закриють. Чого він гуляє на свободі? Чого він? Я не знаю, чого. Це зустрічі зі мною говорить. А як мені говорити далі? А як я маю ходити спокійно, якщо приїжджають люди і взагалі говорять? Кров призивала. Ви почули мову? Чуєш, вона мене чуть ли не послала, слідча наша, яка... Так кого ви прибрали ще раз? Нашого знайомого. Ну там же ж ціла справа заведена в Гараділі. Ну я ж не знаю справу. Мені зараз треба від вас отримати чітку інформацію, що відбулося. Оцей, який обокрав. Так. Оцей, що... Ви особу знаєте прізвище? Да. Ні, прізвище не знаю, я знаю по ім'я, по батькові. Але діло в тому, що оцей, що обікрав, він зараз тільки що, от буквально, навірно, за півгодини, як тут був. В приміщенні? Так, він тут був. Уявляєте собі? А він типу був як підслідство, ну як називається оце? Він був взятий під варту? Так, в наручниках, був закритий, його з полічним зловили, все. Був суд, його взяли під варту. Суда ще не було, суд який буде, то ж пройшло десь пару днів назад. Без суда це... його не могли взяти під варту, ви розумієте? Ну, як його в наручниках забрали, те все і... В наручниках це його затримали. Хорошо, а як мені тепер ходити по вулиці? Пусть вас обікрав. Знайомого нашого обікрав. Він вам погрожував? Практично вже так. Ні, треба... Ось цього номера. Якщо він... А як я докажу по телефону, що так? Вам не треба доказувати. Якщо вам він погрожував, ви завтра... Він мені сказав, що сьогодні ти йдеш додому, кажу, так. Да. Каже, ну, подивимося, чи ти дійдеш. Це не погрожування? Тоді вам треба викликати таксі або слідчу оперативну групу 102 і писати заяву про те, що мені погрожували, і я боюсь за своє... А я куди зараз позвонила? Ну, ви будете писати заяву? Звісно. У нього були причини вам погрожувати, за що немає? Тому що ми на нього заяву написали, за те, що він обіграв нашого знайомого. У нас буде заяву щодо факту погроз їй особою, яка вчинила щодо її знайомої про кримінальний злочин. Ми на її прохання відвеземо в міський відділ поліції і пообіцяли, що привеземо назад на місце її перебування. Надійшов виклик від диспетчера 102, що по вулиці Карбишева сталася крадіжка телефону, а саме айфона 6S. Прибувши на місце події, заявник нас чекав біля маркету «Салют» на вулиці Конякіна. Ми побачили велике скупчення людей. Так, всім насрать на тебе, уйти, звідси бачити, телефон зняв. Там має бути... Прошувати громадський порядок. Мама! Розумно, скільки взяли, що тебе було відповідати? Мама, я на плейпост. Кого скоро повезла? А й впав неудачно, капець. Ти бачиш, він там впав? Спотикнувся? Він віддав мені телефон на квартирі. Я собі поклав сумку. Потім вони пішли туди, я їх догнав. Взяв, прийшов, скинув йому в сумку телефона і разом поклав йому серветку. Скинув рюкзак. Потім, годину назад поняли, що телефону не в кожному, почали дзвонити. Телефона взагалі немає. Телефона немає.
Ти телефон загубив? Я загубив. Прийшов, ти загубив. А я не знаю. Чи? Де? Прийшов, ти скупати. Ти нічого не загубив. Я за Артуру. Батьків вдома? Вживали спиртне? Ні. Визивайте батьків зараз прийти з нами в відділ. Пишіть заяву. У зв'язку з тим, що я особа, яка не цілила повноріжжя. Тобто? Приїжджаю сюди. Так. Діть проїдете з патрульним? Ні, ні, ні. Діть проїдете з патрульним? Ні, не проїдете. Все, нормально. Забирай його, забирай! Все, задолбав. Я нормально. Я нормально. Я нормально. Я нормально. Я нормально. Я тобі нормально з тобою спілкую. Я все должен вам сказати, просто все. Вернемо. Мене теж подивився. Чим роботи? Відійдіть, шановний. Все, ребята, все. Немає нічого моєго острова. Тут що? В цьому кармані немає. А тут твій друг каже, що він тобі сюди кидав, так? Так. Я після того перевіряв вже три рази сумку. Ну, перевір ще раз, повикладай все, що лишнє. Ну, будеш знати. То ви, типу, мали продати телефон, я так розумію. Ми не мали продати телефон. Чи вас його просто вкрали? Просто вкрали. Ну, я кажу, я сам останній раз питаю, коли, де ти телефон? Вибачайте, сформулюйте. Українською мовою я пояснюю. Українське просте запитання. Коли ти телефон свого друга поклав йому в сумку? Коли це відбувалося? В який період часу? Де сам? Відбувалося обставини, хто був свідком? Дивіться, відбувалося після того. Скільки років маєте? Я 16. А чого так грязить, як спиртний якийсь? Не знаю. Що вживали? Я випив трохи пива. Трохи пива? Так. А де вживали? А хто ви пиво? Ніхто не купляв. Самі купили? Ні. А де придбав? Хто придбав? Чому перебуваєте в п'яному стані? Батьки в курсі чи не в курсі? Батьки в курсі. Що ви вживаєте спиртне? Ні. Тобто вони неналежно вас виховують? Чого ви смієтеся? Нічому не. Стандартне просте питання? Ні, розумію, так. Чесно, батьки не в курсі. Я просто випив, бо було день народження. Другий день народження. То у другого день народження в якого телефон пропав? Так. Де ви в останній раз, коли сюди кладали мобільний телефон? Вийшли знайомого з квартири. Я поклав телефон. Знайомого собі... квартири на телефон не лишився? Ні, не лишився. Він мені особисто в руки дав і бачив, як я поклав собі в рюкзак. Добре, далі. Дальше. Ви знайомого квартири клав той телефон? Так. Добре, я потім, як вийшов з квартири, я перевіряв. Він був. Де Артура біля мене, типу, я йшов з другому цього, що ви забрали. Де, на дорозі перевіряли? Ну, бо я просто дзвонив до нього вияснити, де він є, бо вони раніше пішли. Але почув, що в мене він дзвонить, і сповнив, що поклав собі. Коротше, далі що я розказував. Перевірив, що в мене є телефон. Ну, далі. Пішов з другому шукати їх, знайшли її. Взяв йому, особисто бачив, що він там був, ми прийшли з другому. Я йому перед цим ще зайшов в магазин, купив серветку. Ну. Прийшов до нього, якраз троє друзів бачила, відкрили йому сумку, поклав туди і телефон, і серветку. Закрив сумку, серветки все. Є? Серветки є, телефону немає. Тож викладав. А далі, я не знаю. А хто бачив, як з тих твоїх друзів, чи ти їм? Оцього, що ви забрали, і Тимур. Коли ми під'їхали, до нас підбігли молоді люди, попросили викликати швидку. Як виявилося, одному з учасників розбили брову. Його госпіталізували до Луцької міської лікарні номер 2, де йому повинні були накласти шви. Просто написати, що його вдарили і все? Він вдарили, він там вже бачив. Він же там буде, розбереться. Він з вашого району? Взагалі не знаю, що це за тип. Після цей сьогодні. Оце цей, що трубку провтикав? Ні, ні. Саня, мені так. А хто трубку, чекай, хто трубку провтикав? Артур. Артур провтикав. А прізвище як його? Короче, Саня, оцей Назар, да, що типу тут це ж доверчив. Я ще трошки порафтикав з мати Садовське до Богославовича. Ну він не з вашого району цей тип, так? Що до мене почав? Це що до мене почав? Того, що першого, Назара. Назар. Назар, оце що забрали його. Я тобі кажу, ми хотіли... А цей що в'їбав тіпа, ти знаєш його? Я знаю. Як прізвище? Садовський Антон Владиславович. Який? Садовський Антон Владиславович. Ти типу веселий, типу там
Артур, там да, ще якось, блядь, піздец. Да, я веселий. Чотири пацика в'їбали його, чи що, блядь? Да. Піздец. Я був п'ятий. Поки що зараз. Вас один вдарив, бо казали, багато вдарили. Ну там багато стояло, але вроді один вдарив. А за що вас вдарили? Просто так. Маршрутку ждали, вдарили. Просто засвіли на боку, так? І що вам сказали лікарі? Що вас? Типа розсіження, типа питали, чи зашивати, типа. Я сказав ні. А що, будете заяву писати? Я чекав маршрутку. Що він просто так прийшов вас вдарив? Да. Да. Він прийшов просто вдарив. В смислі так не буває. А він казав, що кричали. Ну то якщо кричали, то хай він пише собі, що хоче там. Ну то хай пише, що штовхнули. Я пишу свою заяву, він пише свою заяву, правильно? Коли ми розібралися в ситуації, виявилося, що заявники, які викликали нас, щоб повідомити, що у них вкрали мобільний телефон, підійшли до другої групи людей, які розпивали спиртні напої на зупинці громадського транспорту. І в них відбулася словесна перепалка, потім один з учасників однієї групи іншому наніс тілесні ушкодження. Було затримано особу, складено на нього адмінматеріали, також адмінматеріали по крадіжці були передані СОХ. Їдемо за патрульними підозрами на 130 статтю. Керування в нетверезому стані. Покажуть новини, так? Що покажете в новинах? Це не вилучає не поїдні. Дайте свій. Вася, відверніться, бо тебе покажуть в новинах. То добре, я буду знаменитий на всю Україну. Патрулюючи містом Луцька, ми побачили автомобіль ВАЗ, який рухався без увімкнених ліхтарів. Ми підійшли до водія, зробили йому зауваження. Нас стало, ми запідозрили, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Коли ми задали йому питання, чи вживали алкоголь, водій зізнався, що так, вживав алкоголь. Ми провели услідування, 1,47 проміл. На що буде складений протокол? Водій йде на співпрацю, водій не притягався по даній статті, тому я думаю, що суд буде як найменшу міру покарання. Дуйте, дуйте самі, як шарик називаєте. Ні. Хочете, щоб ми зараз добре. Вас на розслідування завезли? Давайте, будь ласка, надувайте так, як добре. Надуваємо шарик. Домовилися? Добре, так і робимо. Алкотестер готовий. Сильніше дуйте. Ще, бо будете довго дути. Водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. 0,36. Ми оформляємо вам протокол по статті 130. Водіння транспортного засобу в стані алкогольного сп'яніння. Настала підозра, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, так як невпевнено рухався автомобіль. На запитання, чи вживав він алкоголь, він сказав так, що він сьогодні випив пляшку пива. Так як він рахував, що пляшка пива – це є допустима норма для водія. Водій йшов до нас на співпрацю, він погодився, визнав свою вину, про що щиро каявся. Ще. Все. Дивіться, результат це побачите. Підтверджуємо, просвітаємо. Даний громадянин на автомобілі ДОЛА нас при повороті. Не вказав показчик повороту. Складається на це постанова. 425 гривень. А за таке правопорушення можна розрахуватися на місці? Можна. Тобто у вас так, є якщо, касові апарати? Якщо є карточка, будь-яка, ага. Будь-яка банківська карточка. Значить, є реквізити на постанові, на копії, яку ми видаємо після підпису. Будь-яке відділення банку протягом 15 днів особа може розрахуватися. Ніч триває, а патрульні поліцейські затримали уже трьох водіїв за порушення правил дорожнього руху. Двоє з них були у стані алкогольного сп'яніння.
заїхали на заправку ВОК, яка знаходиться на Рівненській. Помітили, як автомобіль BMW сірого кольору з великою швидкістю почав рухатися на кільце, не вімкнувши поворот на кільце. Потім, виїжджаючи з кільця, так само не вімкнув поворот, що нас зацікавило, чому це він так на такій великій швидкості рухається. Попробували за ним прослідувати, він значно перевищив швидкість. У нас на табло показало, що сотня була, тобто автомобіль BMW віддалявся. Але на іншому кільці так само він не вимкнув показчик поворота, після чого автомобіль хотів зникнути десь, мабуть, в цих гаражах. Але помітивши, що ми під'їжджаємо, ми вимкнули дальнє світло фар, помітили, що водій і пасажир почали втікати з автомобіля. Тільки що втікали звідки? Я втікав? Ну, ви сиділи, втікав. Ви сиділи в автомобілі. Зачекайте. Ви мені сказали, що я взагалі за руля втікав. Ні, я не сказав за руля. Я сказав, ну, пасажир. Ну як так? Ви ж сказали, що ви пасажир. Ви сказали, що я за руля втікав. Ви втікали від нас своїм товаришем чи колегою. На дані, давайте на ну, будемо создавати оці, знаєш? Які? Оті ділеми. Хто звідки втікав? Куди ви кайданки несете наші? А ви до когось звернулися? Приємно, звичайно. Добре, що ви тимчасово. Ні. Бачите? Ну і що? То це ж не забійно. Водій встиг зачинити двері, а пасажир не встиг, і ми догнали пасажира. Після чого підійшли до автомобіля, водій помітив, що ми все-таки вже спілкуємося з його пасажиром, і двері в автомобіль відкриті. Почали спілкуватися, власне, з водієм. Водій почав відмовлятися, що це його автомобіль, потім почав говорити, що покличе сина, син зараз підвезе документи, підвезе ключі. Були змушені затримати даного водія, тому що він вже почав себе неадекватно поводити. Можна мені написати, що цінних речей в автомобілі немає? Це немає машина, ти що? Ваш автомобіль, мужчина. В смислі? Даже ваш друг підтвердив, що це ваш автомобіль. Прямо? Ну, хорошо. Тут що цей? Написали протокол затримання, так? Все, питань немає. У зв'язку з тим, що не можна скласти адміністративний протокол, ви будете зараз уставлені в Луцький відділ поліції. Поїхали. При поверхневому огляді не було виявлено ні його документів, ні ключів від автомобіля. Ми провели таке маленьке розслідування, де він міг бути, куди він відійшов. І помітили, що зверху на заборі щось блищало. Підійшли ближче, помітили, що це ключі. Подивилися, що це відмикач від будинку, а на іншій стороні це вже був ключ від автомобіля. Підійшли до автомобіля, звірили ключ, дійсно цей ключ від цього автомобіля. Автомобіль було евакуйовано евакуатором на штрафмайданчик, водія освідовано, водія було перевищення норми, він був п'яний, після чого буде складатися адмінматеріали на нього, тобто керування без документів і стаття 130 керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Або нормально себе поводьте, або зараз будете на наручниках сидіти. Наручники будуть зайві. Хорошо. Я зрозуміло вислухав. Я поняв. А це присядьте, будь ласка, слухайте. В кінці, коли вам дадуть, наприклад, ознайомитись з протоколом, ви можете написати зауваження. Які ще питання? Що вам не чекає? Поки не втручайтеся в роботу поліцейських. Будуть вас ознайомитися, ви як людина. Можете ознайомитися чітко з даним протоколом і вписати, які є помилки і щодо чого як. Все зрозуміло? Поводьте себе як громадянин України. А з помилками треба писати? Ви в кінці всі зауваження можете зазначити. З помилками, не з помилками. Все чітко. Та ти глянь, от дивись. Шановний, не заважайте, будь ласка. Що? Зніми. Шановний, не заважайте, будь ласка. Таким помилками. Не заважайте, в кінці зауваження не пишете. Що ви вам робите? Можливо, вам лікаря потрібно? Ні. Ви плачете? В школі вчитися, я тобі серйозно гляну. Ви плачете? Подивись. Мужчина. Тут все правильно заповнено. Добре, добре. Чуть швидше. Давай, пиши, я плачу і їду. От ви за мною контролюєте, так? А коли ви без документів їдете вище сотні, то це врахуєте нормально? А ви мене бачили, що їду? Ну, звичайно, ну а як? О,
І ключ не ваш, да? І машина не ваша. І сина зараз визвали, документи підвезе. Друг, ти робиш. Я вам не друг. Да. Взагалі то. Щоб ви собі розуміли. Та я вірю, але я спокійно. Не потрібно мені заважати. Будь ласка, я розкажу. Дайте мені прочитати, що ви написали. Ще рукою до паперу лізете. Буде визивати слідчі, пожежати перешкоджання. Та я вірю, ну 40 минут пише, ну добре. Ну так ви заважаєте. З вас ніхто в поліції не працював раніше, ні? Ні. Я працював до патрульної поліції в гіпермаркеті будівельному «Нова лінія». До поліції я офіційно ніде не працював. Тобто я якраз закінчив університет, здобув ступінь магістра. Починаючи з перших патрулювань, приходячи додому, таке враження було, ці всі виклики, ці всі ситуації, все воно в голові було. На другий день згадувалося, на третій. Зараз це вже більш спокійно, це вся стресостійкість, більш така вже серйозніше ставлення до цього, більш вже стриманіше. І не так вже емоційно реагуємо на ці виклики. Мабуть, кожен повинен розуміти, що реформа не проходить якби ідеально. От те, що було сказано, можливо, воно і не повністю виправдовується в даний час, але ми розуміємо, що це реформа, що ми змінюємо країну і так само не тільки в Луцьку поліцію, а по всій країні. Тобто, може, десь є якісь недоліки, і вони мусять бути, тому що це закономірно. От ми їх враховуємо і стараємось разом допомагати їх якби ліквідовувати. Думав, що Луцьк таке хороше місто в порівнянні з іншими такими великими містами. Ну, до початку патрулювань ця думка змінилася. Люди різні, сприймають нас так само ж по-різному. Хтось дякує, хтось осуджує. Думок дуже багато. Якщо вже так проаналізував, ти півроку, як ми працюємо, фактично вже спочатку були деякі труднощі із колишніми працівниками міліції. Тобто вони не сприймали нас, можна сказати, всерйоз. Тобто, в першу чергу, нам здавалося, що от перші, хто не вірить в реформу, це були вони. Далі, якби ставлення до нас і відносини з нами трошки змінилися, налагодилися. Так само і в подальшому були юридичні моменти, труднощі, так само, які полягали і стосувалися колишніх працівників. Так само нещодавно набрала розголосу справа стосовно Волошина. От так само, який був колишнім працівником, який дозволяв собі ображати честь і гідність поліцейського. Ну, власне, тобто, ж ви так, тоді піймали його, так? Безпосереднім учасником першого його затримання. Патрульна поліція міста Луцька, рядовий поліції Цегульов. Зачекайте, будьте на місці, я вам не давав команди їхати. А де тут що? Документи приведіть до огляду. Зачекай. Документи до огляду. До чого? Чому? Шановний, я спілкуюсь з водієм. Пред'явіть документи до огляду. А ти хто такий взагалі, щоб один співав за будь-яку? Інспектор патрульної поліції міста Луцька, рядової поліції Цегульов. Документи, посвідчення водія, реєстраційний талон на транспортний засіб. І що? Поліс обов'язкового страхування. Де нахуй? Якого ранця? Засоби масової інформації фактично роблять свою роботу, тому що якби не набрали розголосу, можливо, так і справа би не закінчилася. Що ви спостерігаєте таке, що люди навчились ухилятися від відповідальності? Так, ну, за цих прогалин в законі. Тобто раніше, наприклад, люди не знали, а зараз вже... Тому що раніше було відношення до міліції одне, до поліції вже інше. А яке? Люди, тобто дружнє, виходить, так. Боялися підійти спитатися. Боялися. Так само їдуть на дорозі, боїшся під'їхати спитати, як проїхати туди-то, туди-то. Ти не знаєш, чи ти можеш стати, чи не можеш. А зараз підходять, питають, дякують. Але з іншого боку і більше проявляється увагу. Знають, що нам не дуже багато дозволено. Знають, що не буде так, як раніше з міліцією.
Чи були випадки у вас пропонування неправомірної винагороди? І як ви реагували? Були в плані не грошовому, там якомусь, а в плані матеріальному. Тобто підходили там особи ромської національності, коли бачили нас, що ми там займаємося там оформленням правопорушень. Підходили і питалися, чи можна з вами щось так порішати, що от ми вам будемо телефонувати, ви будете виїжджати, щоб там залагодити якийсь там конфлікт, порушення якесь ПДР. Ми вам, вас будемо заправляти, чи там карточки на бензин давати. Пояснювали тим, що от у нас там от ромська національність, дуже багато таких є людей, які не мають прав, а мають автомобілі. І всі без прав їздили. Посвідчення водія. Раніше, коли була міліція стара, вони це все рішали дуже швидко за гроші. Тобто, якщо їх на дорозі зупиняли, вони спокійно собі платили і далі їхали. А зараз, коли стала поліція, вони всі свої автомобілі попродавали, бо знали, що вже по грошам не проходить. Хочемо запевнити всіх, що це вже було в минулому. Такого більше немає. Забутися це слово, рішати. Ми цього не допустимо, тому що ми прийшли не для того. Ми прийшли для справедливості і для людей. Це в першу чергу. І для наших дітей, для нашої майбутньої країни. Від 25 до 30 10 раз і до 35 9 раз. І здавали зразу, так зразу вдавалося здавати? Ну, я зробив 15 раз. Я відразу такого, бо ми як прийшли здавати нормативи, то було 32 градуса жари 1 вересня. Було дуже жарко. Ми прийшли, було мені на 11-ту годину, а тільки в час почали здавати. Тобто з 11-ї години до часу ми чекали, голодні, вже голова боліла. То я вирішив так, сили не трачу, роблю так, як треба, норматив. 12 разів зробив, зліз. 100 метрів пробіг, так, як треба, там і все. Проаналізувавши ці всі події, виникає думка про те, що якби трішечки все йде не так, як би хотілося. Але скільки я себе пам'ятаю, все життя в надії те, що буде краще. Де ви черпаєте цю віру, мотивацію? Що вас надихає на роботу? Ми черпаємо ці сили, дивлячись один на одного, на мотивацію кожного. Кожного ранку, коли ми стоїмо і говоримо «Слава Україні», коли нас строять і дають рознарядку на день. Всі ми знаємо, для чого ми прийшли і що ми хочемо зробити. Десь в квітні надійшов виклик про сімейну сварку на вулиці Черняховського, 1, квартира 111, якщо не помиляюся. Ну, тобто думали так само, там звичайна сімейна сварка, зайдемо, розберемося, що до чого і так далі. Піднімаємося ми, по-моєму, десь на поверх 6, заходимо до квартири. А бачимо таку картину, тобто всі стіни в крові, от, видно, що пульсувала кров, ну, з вени, от, і фонтанами кров на стінах, на коврі, на всьому. Дівчата бігають, кричать, там старша жінка була, от, ми відразу що до чого, де хто поранений і так далі. Вони кажуть, там от в ванній кімнаті там чоловік. Ми відкриваємо двері, там чоловік руку опустив у ванну. От, і стікає кров'ю. Немає часу бігти по аптечку. От. Скидаю тактичний пояс, передаю напарнику, тому що зброя була там, передаю напарнику, знімаю шкіряний ремінь, пояс свій і відразу накладаю жгут йому. От, притягую руку. В цей момент та людина знаходиться в такому шоковому стані, в стані алкогольного сп'яніння, дуже агресивний. От, то доводилось нам його в тій маленькій ванній кімнаті. Однією рукою я дуже міцно тримав той жгут, кровотеча зупинилася відразу. От, і мусили його там ще приборкувати, тобто, тому що він там агресивно поводився. В подальшому, коли вже його доставили до лікарні, відразу в реанімацію положили, і лікарі сказали, що якби не жгут, тобто невідомо, чи людина би взагалі вижила. Все, дякую. Вот это.
за світло. Гарного дня.